заліз у дім та вбив пенсіонера. У Кривому Розі грабіжник вдерся вночі до будинку літніх людей та почав вимагати гроші, а потім побив власників пательнею по голові. Від отриманих травм жінка втратила свідомість, а 76-річний чоловік помер. Потерпілих вранці знайшов син, нападник виніс з оселі телевізор і мобільний телефон. Тепер може опинитись за ґратами на термін до 15 років. Працівниками карного розшуку було встановлено та затримано особу зловмисника за лічені години. Ним виявився раніше судимий 29-річний місцевий мешканець. Наразі його затримано в порядку статті 208 КПК України. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Триває досудове розслідування.